Будемо сьогодні святом масканиці і ми в парку гуляємо в такі витарки таких транспортів, всякі смаковиці і так далі. Де Любомир? Десь побіг. Батьків тебе не видно, коли вийшли. Такий скелет. У нас Денисик вперше їсть солодку вату. Дивіться на його реакцію. Перший раз дали йому, він щось випльовував, а потім розпробував і почав їсти нормально. Смачно? Любчик теж топче. Ще їсть. Кажіть погане слово. Погане слово, добре, їсть. Не топче. Так само жерти це також. Ми знаємо, що багато синонімів, знаєш. Тата, хочеш? Вусата. Класно? Павутиня. Я тільки жерт придумав, який злий вчений. Такий злий. Швидко жерт. Це швидко жерт. Це швидко жере. Не видно, бачиш, палка впала. Ще вата впала. О, ти сам уже зірвав, ти бачиш? Ну, ні, я ось тут сиділа. Найбільший мінус вати те, що вона липкає потім. Швидко закінчується. Все, потім бруде, ну, швидко закінчилася, да. Це не найбільший мінус. Найбільше це її наслідки. Тато, хочеш? Дякую.